За нею можна звіряти час. Домініка з точністю до секунд подає дзвінки. Так скликає малечу до християнського табору. Вони збираються поблизу монастиря, що розташований на озері Кірпічка. Малеча приходить о 8 ранку, а розходиться о 18. Утім, час просто летить. Кожна дитина за день буває на 4-5 майстер-класах. Олександра, наприклад, працює в техніці орігамі. Звичайний кольоровий папір перетворює на леопарда. Треба взяти простий папір, а потім його зігнути так, щоб вийшовся трикутник, а потім відрізати лишня. А потім загнути вушка. Ну, а потім можна помудрити своєю фантазією. Лишились тяточки і одне око. Бо ми жовта команда, а леопарди жовті. Дівчина переходить у 5 клас, тож перед початком нового шкільного етапу не завадить добряче відпочити. У таборі такого формату ще не була. Утім, задоволена. Лагер дуже крутий, я тут перший раз. Я думаю, що тут ще приїду багато-багато разів, бо ми тут ще майстер-класи робимо, граємося. Молимося і проводимо час з Богом. Тим часом Стас ділиться враженнями від техніки декупаж. Цей виріб мені нагадує про те, що так можуть робити ці тарілки, як реально. Що, напевно, так роблять ці справжні тарілки. Про улюблену гру в таборі розповідає семирічна Анастасія. Велика гра, де заробляєш картку, треба кинути свою баночку. І в кого більше карточок буде, той і виграв. Зараз група Насті на стадіоні і грає в щось схоже на футбол. Дівчина пояснює. Ну, це називається гра китайський футбол. Що потрібно робити? Відбивати м'яч. Яким чином? Ну, так, достати його так. Або ладоні бимош, якщо дуже великий м'яч. Паперовий смайлик або інший об'єкт, який може співати. Слід усього лише правильно скласти папір та розмалювати його. Серед юних фантазерів, які здатні зробити з паперу справжнє диво – Софія. Цей смайлик має дуже... таку дуже цікаву загвоздку тим, що вона має розкриватися і так співати, нібито. Софія з команди червоних, які просто обожнюють рукоділля. Та й назвали себе колоритно – парадички. І на кожній помідорці написано ім'я. Кожна дитина малювала цю помідорку. Я вже третій раз в цьому таборі. І цей табір, в мене завжди дуже багато емоцій від нього. Тут дуже весело, можна знайти дуже багато друзів, вожаті дуже класні. Кожного дня ми плетемо один одному зачіски. Програму для діток складає катехетична комісія. У цьому заїзді близько 200 дітей. Поділені на групи – жовті, червоні, зелені тощо – за віковими категоріями. Поліна, наприклад, серед білих янголів. Ну, у нас християнський лагер має бути щось зв'язане з Богом і має бути щось зв'язане з нашою командою. Оскільки ми білі, то має бути щось про біле. І щось зв'язане з Богом – янголи. Ми білі янголи. У першому заїзді були молодші – від 5 до 9 років. Тепер старші – 9-13 років. У кожній групі по кілька аніматорів, які пройшли відповідну школу. У мене стільки вражень, тому що тут дуже багато різних майстер-класів, різних бансів. І це, коли я бачу, що це дітям приносить задоволення, то я просто від цього кайфую і це дуже круто. Мені дуже подобається працювати з дітьми. Я була вже на першому заїзді з маленькими, тепер пробуємо старшими. Аніматори – це переважно школярі або студенти. Утім, організувати молодших їм удається, каже координаторка табору Світлана Дудко. Справляються. Дуже гарно, так дивлюся, я навіть у них учуся тої любові, тої витримки, того, знаєте, такого милосердя, спокою до дітей. Нині дітей складно чимось здивувати, проте в таборі намагаються відповідати вимогам сучасності. Ігри, розваги, банси в перервах. Танці, певно, найулюбленіші, зважаючи на емоції дітей.
А це школа пісні. Тут розучують християнські пісні. Збираються на спільну молитву. Батьки дуже зацікавлені, батьки хочуть для дітей все найкраще. А хіба може людина жити, щось мати найкраще без Бога? Адже нам Бог все дає, розумієте? І тому батьки їх колись не катехізували, бо була заборона така. І приводять із тою умовою, і дуже щасливі, коли ми їх навіть навчимо Отче наш, Богородице, Діво, вони щасливі від того, що дитина вже знає. А дитина йде в сім'ю, дитина учить батьків, це дуже добре. Табір корисний, запевняє пані Світлана. Діти навчаються тут комунікувати, тут шукають Бога, розуміють, що людина з Богом, вона щаслива. Людина, яка живе з Богом, вона може себе знайти. Тут дуже багато друзів знаходять. І у нас є такі діти, які вже з року в рік приходять і приводять друзів. Тобто нема такого, що я був, а більше не буду, бо мені не сподобалося. Багато друзів, особливо із своєї групи. З ким ти найбільше подружився? Як там? З хлопцями чи дівчатами? А вже з хлопцями. Так. У футбол граєте? Угу. А ще є такий різновид, китайський футбол, дуже мені він сподобався. Я пішла дихати, малювати всякі фігури, робити тут. Мені тут навчила лагер. Утім, табір – не лише спосіб проведення літніх канікул. До речі, улаштовують його вже 6-й рік поспіль. Наша мета полягає на тому, щоб дітям протягом тижня часу донести таке про добре цінності. Є тут і дуже гарні такі і вчителі, і аніматори, і ті, які гуртки, майстер-класи переводять. Це люди дуже позитивні, це віра в Бога дає їм великий позитив, який вони дітям передають. Завершує день Домініка. Я тут дзвоню, надаю постійно дзвонки, я починаю табір і завершую.